Процедура заміни лампи цифрового кінопроектора Barco. Лампи Ушіо сертифіковано Barco. Цей процес може здійснюватися лише кваліфікованим технічним персоналом. Необхідні інструменти. Для роботи з лампою одягніть захисну маску, яка захистить ваше обличчя та шию, захисні рукавички та сорочку. Інструменти необхідні для заміни лампи. 17-мм ключ з регульованим крутним моментом, 17-мм звичайні гайкові ключі, викрутка з пласкою головкою та 5-мм універсальний гайковий ключ. Підготуйте захисне покриття перед видаленням лампи. Видалення світильника. Вимкніть проєктор. Вмістилище лампи буде дуже гарячим. Для уникнення займання дайте проєктору охолонути протягом хоча б 15 хвилин, перед тим як розпочати процедуру заміни лампи. Відкрутіть шуруби проєктора і вийміть покриття лампи. Відкрутіть шурупи світильника. Потягніть його за ручки і вийміть з проєктора. Поставте світильник на стабільну поверхню. Видалення лампи зі світильника. Вийміть лампу з патрона, видаливши шуруп з шестигранною головкою із заглибленням та шайбу. Зніміть бокове покриття світильника, відкрутивши гвинти з накатаною головкою. Розкрутіть 4 гвинти з накатаною головкою на пристрої, який блокує ультрафіолетове випромінювання. Переконайтеся, що пристрій залишається у своїй вихідній позиції, поки ви послаблюєте шурупи. Підтримуйте лампу всередині світильника за допомогою однієї руки, поки знімаєте пристрій для блокування ультрафіолетового випромінювання. Перемістіть біле анодне гніздо, яке під'єднане тонким дротом до лампи, потягнувши його вгору. Потім вийміть лампу з анодним гніздом зі світильника. Ви маєте бути впевнені, що лампа не вдарить рефлектор, коли ви виймаєте лампу. Покладіть лампу на безпечну поверхню і закрийте її. Вийміть катодний адаптер лампи з лампи, відкрутивши за допомогою 5-мм універсального гайкового ключа шуруп, який тримає адаптер. Видаліть дріт з анодного гнізда за допомогою двох звичайних 17-мм гайкових ключів. Тримайте одну гайку одним ключем, водночас відкручуючи іншу гайку іншим ключем. Place
покладіть використану лампу до її оригінальної коробки. Переконайтеся в тому, що катодний електрод лампи розташований на тій стороні упаковки, де написано «Up». Встановлення лампи у світильник. Вийміть нову лампу з коробки. Встановіть катодний адаптер лампи на лампу. Переконайтесь у повному контакті між катодним адаптером і основою лампи. Не слід виймати лампу з її захисного покриття, поки ви займаєтеся кріпленням адаптера. Затягніть шуруп до 2,5 ньютон-метра. Встановіть дріт анода в анодне гніздо. Переконайтесь у наявності плоскої шайби між стопорною гайкою і кінцем дроту анода. Закрутіть гайку на 9 ньютон-метрів. Має залишитися трохи простору, хоча б міліметр. Це важливо для того, щоб можна було плавно встановити світильник у проектор. Приберіть з лампи захисне покриття. Завжди знімайте захисну тканину. Акуратно спрямуйте лампу всередину світильника. Трохи повертайте її до правильної позиції катодного адаптера, щоб його штирі потрапили до відповідних місць, які добре видно. Це потрібно для того, щоб мати впевненість, що катод лампи встановлено повністю. Поверніть анодне гніздо у його позицію, уникаючи будь-яких контактів з дротом анода. Так ви уникнете механічного впливу на лампу. Поставте на місце пристрій блокування ультрафіолетового випромінювання. Переконайтесь, що лампа повністю зафіксована спеціальним механізмом, який розташований у центрі блокувального пристрою. Використовуйте отвір з боку світильника, щоб спрямувати фіксуючий штир лампи у механізм, який підтримує анод. Зафіксуйте пристрій для блокування ультрафіолетового випромінювання, закрутивши 4 гвинти з накатаною головкою. Закрутіть гайки на 9 ньютон-метрів. Перевірте контакт. Поставте на місце бокове покриття світильника. Зафіксуйте катодний бік лампи. Закрутіть шуруп на 2,5 ньютон-метра. Переконайтесь, що проектор вимкнений. Тримаючи світильник за ручки, ніжно спрямуйте його в проектор. Зверніть увагу на позначки у відсіку, які допоможуть вам правильно розташувати світильник. Акуратно штовхніть світильник вперед, поки він повністю не увійде в проектор.
Зафіксуйте його у правильній позиції, затягнувши всі три стопорні гвинти. Встановіть на місце панель проектора. Переналаштування параметрів лампи. Параметри Lamp Information мають оновлюватися після кожної заміни лампи. Нехтування цим правилом призведе до зменшення продуктивності і тривалості роботи лампи. Увімкніть проектор. Пройдіть через сенсорну панель у меню Installation, Lamp, Lamp Information. Коли з'явиться вікно Lamp Information, натисніть Change Lamp – замінити лампу. Має з'явитися повідомлення про переналаштування параметрів лампи. Натисніть From New List, потім Select, щоб побачити перелік можливих артикульних номерів. Оберіть номер і натисніть OK. Програмне забезпечення підтвердить обраний номер. Введіть серійний номер. Натисніть Reset Lamp. Коли з'явиться повідомлення про підтвердження, натисніть Так і закрити. Ви завершили процес заміни. Це відео створено лише для довідкової інформації. Замінюючи лампу, завжди звертайтесь до інструкції Barco і чітко дотримуйтесь процедур, наведених у ній.